Запрошуємо до слова полковника Дмитра Гуцуляка, речника Міністерства оборони України, з інформацією про роботу міністерства за останні дні. Доброго ранку, шановні присутні. На виконання наказу міністра оборони України, генерала армії України Степана Полторака 7 вересня на спортивних об'єктах Центрального спортивного клубу Збройних сил України розпочнеться навчально-тренувальний збір збірної команди України з підготовки до міжнародних спортивних змагань «Ігри нескорених». До заходів залучатимуться 29 військовослужбовців і ветеранів Збройних сил та інших силових структур України, які зазнали травм, поранень або захворювань під час виконання службових обов'язків. За два тижні учасники збірної відбудуть для участі в «Іграх нескорених», які проходитимуть з 22 вересня по 1 жовтня цього року в канадському місті Торонто. До Одеси з дружнім візитом прибув есмінець Військово-морських сил Збройних сил Італії Луїджі Дуран де ла Пен. Візит італійського корабля відбувається в рамках навчальної практики курсантів Італійської академії Військово-морських сил. Як планується, корабель Військово-морських сил Італії відвідують курсанти Інституту Військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія, вихованці Військово-морського ліцею, а також мешканці та гості міста. Своєю чергою, курсанти Академії ВМС Італії відвідують флагман Українського військового флоту, фрегат «Гетьман Сагайдачний» та Одеський інститут Військово-морських сил. Крім того, українські та італійські військові моряки здійснять спільний перехід до місця загибелі італійського корабля «Альберто Ракія», де покладуть вінок на воду. Також відбудеться дружній турнір з футболу між командами академій. Під час авіаційного показу Czech International Air Fest 2017 у Чехії заступник командира зльотної підготовки 831-ї бригади тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України полковник Олександр Оксанченко здобув перемогу у динамічному показі можливостей пілотування на винищувачі Су-27. Загалом у міжнародному авіапоказі взяло участь 70 літаків із 10 країн світу. Під час статичного та динамічного показів Україну представляли два винищувачі Су-27 та військово-транспортний літак Іл-76. Українські військовослужбовці в районі проведення антитерористичної операції продовжують очищення територій від залишених окупантами мін та вибухових пристроїв. На цей час роботи з розмінування проводяться на 45 ділянках загальною площею близько 6400 гектарів. До виконання завдань залучені підрозділи Збройних сил України, інших силових відомств, а також неурядові організації. З початку року військові сапери очистили від мін 1800 гектарів території, із яких 634 гектари в районах ведення бойових дій. В ході розмінування виявлено та знешкоджено понад 45 тисяч вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень 56 військовослужбовців та працівників Збройних сил України нагороджені державними нагородами, ще 70 – відзнаками та цінними подарунками оборонного відомства. Загалом, з початку проведення антитерористичної операції відзнаками Міністерства оборони України нагороджено понад 43 тисячі осіб. Понад 27 тисяч отримали державні нагороди. Статус учасника бойових дій отримали 212 274 особи. Групи цивільного військового співробітництва в районі проведення антитерористичної операції продовжують надавати допомогу місцевому населенню та забезпечувати доставку гуманітарних вантажів. У місті Бахмут на Донеччині групи цивільного військового співробітництва штабу оперативно-тактичного угрупування «Донецьк» доставляють на опорні пункти на передовій мішки для обладнання позиції, бочки для води та пального, каністри та продукти харчування, зібрані спілкою ветеранів десантних військ та релігійною громадою Вінниччини. Мешканці прифронтових населених пунктів отримують передані вінничанами одяг, іграшки,
гігієнічні засоби та інші предмети побутового вжитку. З нагоди початку нового навчального року офіцери групи цивільно-військового співробітництва «Торецьк» провели уроки мужності та патріотичного виховання для учнів навчальних закладів міста. Військовослужбовці привезли дітям періодичні видання та продукти, передані мешканцями Львова. Офіцери груп цивільно-військового співробітництва «Світлодарськ» та «Щастя» передали місцевим першокласникам ранці з канцелярським приладдям. Сьогодні о 14-й годині у Міністерстві оборони України відбудеться брифінг за участю представників тилу Збройних сил України щодо забезпечення військовослужбовців зимовою формою одягу. Під час брифінгу будуть продемонстровані зразки теплого одягу та білизни, які надходять у війська нашим військовослужбовцям. На захід запрошуються журналісти. Докладно про порядок проведення акредитації на офіційному веб-сайті Міністерства оборони України. Окрім цього, для оперативного інформування представників засобів масової інформації про заходи та події в оборонному відомстві та Збройних силах України, Управління комунікації та преси Міністерства оборони України звертається до журналістів з проханням актуалізувати контактні дані. Подробиці можна також дізнатися на офіційному веб-сайті Міністерства оборони України. Наразі це вся інформація. Дякую за увагу.